Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Колишній головнокомандувач, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний є лідером у кількох можливих варіаціях під час виборів президента України. Такі дані соціологічного дослідження оприлюднив Центр соціальної моніторингу вівторок 26 листопада, передає кореспондентка ZNUA. Так, у громадян спитали, якби найближчої неділі відбулися вибори президента України, за кого б ви проголосували, відповіді були такими. Валерій Залужний – 27%, Володимир Зеленський – 16%, Петро Порошенко – 7%, Кирило Буданов – 6%, Дмитро Разумков – 4%, Юлія Тимошенко – 4%, Андрій Білецький – 3%, Сергій Притула – 2%, Віталій Кличко – 2%, Олексій Арестович, Юрій Бойко, Володимир Гройсман – інший кандидат по 1%. У цьому випадку варто відповісти було 15%, а взагалі б не брали участі у виборах 10%. Крім того, громадян запитали, якби можна було вказати ще одного кандидата, кого б ви обрали, відповідь була такою. Валерій Залужний – 15%, Кирило Буданов – 12%, Володимир Зеленський – 6%, Сергій Притула – 4%, Дмитро Разумков, Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Андрій Білецький – по 3%, Віталій Кличко – 2%, Володимир Гройсман, Олексій Арестович, Юрій Бойко – 2%, інший кандидат – 3%. Відповідаючи на це запитання, 27% було важко сказати, кого б вони обрали, ще 14% не голосували б. Відповідно, загальна ситуація виглядає сьогодні так, Валерій Залужний – 42%, Володимир Зеленський – 22%, Кирило Буданов – 18%, Петро Порошенко – 10%, Дмитро Разумков – 7%, Юлія Тимошенко, Сергій Притула, Андрій Білецький – по 6%, Віталій Кличко – 4%, Олексій Арестович, Юрій Бойко – по 3%, Володимир Гройсман – 2%. Опитування проведене методом телефонних інтерв'ю серед 1200 кореспондентів. 15-21 листопада погибка опитування складає 1,8-2,9%. Чи будуть вибори в Україні, чи впливатиме Трамп на рішення Залужного або ж Зеленського? Чи піде Залужний на ці вибори і, можливо, перемігши стане новим українським президентом? Чи підтримає діючого президента? А ось що думає про кінець війни Василь Гунько. Далі мовою оригіналу. Бажаю міцного. Друзі, дуже багато людей запитують у мене, а що я думаю про те, коли саме закінчиться війна в Україні? Прогнози – річ невдячна, але я все ж таки сьогодні вирішив надати відповідь, що думаю саме я з цього приводу. По-перше, війна в Україні є юридично невизнаною війною. І це факт. Ця позиція держави та ігнорування владою національного законодавства створили прецедент, коли одні воюють, звичайні люди, а інші – державні службовці, чиновники та інші наближені до влади особи – на війні заробляють, користуючись тим, що за законом в Україні війни немає. Друзі, для них державна служба та війна – це просто бізнес. По-друге, ключовим є те, що влада мародерів та корупціонерів грабувала би народ України і надалі, якби не одне «но». А саме, домовленості між урядами країн є про невтручання у внутрішні справи країни. Але до тих пір, допоки дії одного із урядів не будуть шкодити іншій країні. Або, як в нашому випадку, цілому ряду країн. Тобто, розкрадання гуманітарних вантажів, розкрадання коштів, наданих як допомога Україні, та відсутність звітності і прозорості витрат зробили те, що весь світ зрозумів, що в Україні при владі мародери та крадії. По-третє, і це є одне із ключових факторів мого прогнозу. Друзі, весь цивілізований світ не розуміє, як можливо під час війни продовжувати вести бізнес з країною-агресором. Але через низку факторів і через залежність Європейського Союзу від російського газу, після початку повномасштабної війни, інтереси країн Європейського Союзу відіграли ключову роль у рішенні питання щодо неоголошення стану війни в Україні. А уряд України, всупереч національних інтересів, з метою виконати зобов'язання перед країнами Європейського Союзу та РФ, використав дану ситуацію з метою захисту олігархічних статків та з метою розграбування національного майна України. Так ось, друзі, прогноз щодо закінчення війни в Україні. Війна закінчиться, на мою думку, до кінця цього року. Навіть до кінця листопада 2024 року, саме перед закінченням терміну дії контракту з Російською Федерацією,
щодо транзиту газу територією України до Європейського Союзу. А термін закінчення контракту – кінець 2024 року. Друзі, помирають звичайні люди, а для провладних мародерів та корупціонерів війна – це просто бізнес. Збережіть це відео, щоб перевірити або спростувати мою думку. Крім того, друзі, я думаю, що в жовтні почнеться дуже активна фаза війни, якою використають зелені мародери для підписання перемир'я. Бережіть себе, вірте в ЗСУ, слава Україні! Паралельно з цим, як пишуть джерела, Залужний провів 10 таємних зустрічей із важливими європейськими партнерами та союзниками, генерал та словами, деяких джерел наступний президент України, а зараз ревізор та контролер, за допомогою яку виділяє нам Альянс. Зеленський в ярості, оскільки більше нічого він зробити не може. Залужний формує команду та готується. Звернення до українців буде гаряче. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!